Ну що, змовились таки питати? Друзі, ну я вже розказувала про це і в інтерв'ю, що коли я входила з проєкту, то я входила з полегшенням. Я дуже щаслива була, що повертаюся додому нарешті. Нарешті прям. І все було добре. З відчуттям легкості, можна так сказати. Ой, ну після проєкту, чесно кажучи, було важко. Чому важко? Тому що збився повністю режим. Повністю. І дійсно я після проєкту набрала скільки? 4 кілограми. Потім скинула їх. Потім знов набрала. Ну, якби так і живемо. Тому і хочу посидіти трошки без солодкого. І, в принципі, вже треба готуватися до літа, дівчатка. Пойдем. Я думала, по гості хочу на острова. Друзі, так багато води за вечір я ще не пила. Звісно, інші такі відчуття, коли ти на святі, там п'єш навіть краплі алкоголю. Але це також на досвід. Чому ні? Твоя робота. Але весело. Все, друзі, я вже вдома. Бадьора. Радісна і не п'яна. Що хочу сказати, що сьогодні я говорила то з Женю у мікрофон, і мені здається, я закохалася. Закохалася у свій голос. Мені так це подобається. Треба частіше це робити. Може, в мене вже і страх публічних виступів пропав. Класно. Класно, якби... Знаєте, апгрейд робити по своїм скілам. Це реально класно.